Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Підсумок виступу наших хокеїсток на чемпіонаті світу з індор-хокею в Берліні. Результати наших біатлоністок і лижників на Олімпіаді в Пхенчхані. Чемпіонат України з легкої атлетики, молодіжний чемпіонат України з вільної боротьби, поразки тенісної академії у стартовому матчі другого етапу клубного чемпіонату України з настільного тенісу і баскетболістів СумДУ від лідера групи 1 вищої ліги. Нарешті низка цікавих футзальних матчів з несподіваними результатами, от про що, і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. В Берліні завершився чемпіонат світу з індор-хокею, на якому Україну представила команда, сформована винятково з випускниць і студенток Сумського педагогічного університету. На стадії групового турніру команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої завдала поразок австралійкам 4-3, поступаючись 0-2 і 3-4, переграла росіянок 6-4, потім зазнала поразок від майбутніх чемпіонок світу Німкень 0-6 і команди Намібії 2-3, а завершила групові матчі перемогою над збірною Чехії 2-1, завдяки чому стала учасницею напівфіналу. У ньому українки здолали спротив швейцарок 8-3, пробилися до напівфіналу, де поступилися 1-6 чинним на той момент чемпіонкам світу голландкам. У матчі ж за бронзові нагороди наші дівчата зустрілися з білорусками і поступилися з мінімальною різницею у рахунку 1-2. Останні, до речі, до бронзи європейського чемпіонату додали медалі також ґатунку чемпіонату світу. Збірна України четверта, зробивши два кроки вперед у порівнянні з попереднім чемпіонатом світу, де вона стала шостою. І додам, що Яна Ворошила разом з намібійкою Кіаною Чекормак стала кращим бомбардиром світового чемпіонату, забивши по 9 м'ячів. Повідомлення з південно-корейського Пхенчхана, де тривають Олімпійські ігри, поки що нас не радують. У спринті біатлоністок срібна призерка сочинських ігор у цьому виді програми сумчанка Вікторія Семеренко 14-та, Валентина Семеренко посіла 46-те місце, уродженка Сум Анастасія Меркушина фінішувала з 55-тим результатом. У гонці переслідування Вікторія Семеренко 18-та, Меркушина задовольнилася 46-тим місцем. У лижних гонках ще скромніше. У жіночому скіатлоні Тетяна Антипенко 45-та, Марина Цибор 53-та. У спринті вони відповідно 56-та і 54-та. У скіатлоні чоловіків Олексій Красовський 61-й, відставши від переможця більш ніж на коло. У спринті він лише 70-й, а Андрій Орлик 73-й. Найпомітнішою спортивною подією на Сумщині кінця минулого тижня став, безумовно, чемпіонат України з легкої атлетики. Якщо не останній, то принаймні найголовніший етап відбору кандидатів до національної збірної, яка 1-4 березня виступатиме на чемпіонаті світу в Бірмінгемі. У чоловічому короткому спринті перед сумчанином, студентом СумДУ Володимиром Супруном, стояло завдання захистити свій чемпіонський титул, вперше здобутий 2 роки тому і пролонгований на рік у 2017-му. Втім, його цьогорічної швидкості у фіналі явно не вистачило, аби випередити кращого легкоатлета України минулого сезону донеччанина Сергія Смелика, який напередодні поліпшив особисте досягнення до 6,71, а також 20-річного миколаївця Олександра Соколова, який і став чемпіоном з результатом 6,70. У Смелика 6,72, Супрун замкнув трійку призерів 6,84. Випускник Інституту фізичної культури Сумського педагогічного, а нині студент СумДУ Ігор Мусієнко у секторі для штовхання ядра порадував особистим рекордом 19 метрів 4 сантиметри, більш ніж на 40 сантиметрів, поліпшивши свій результат, показаний на командному чемпіонаті України. Втім, це була його єдина результативна спроба, яка принесла вихованцю Дмитра Корнієнка срібну нагороду. Чемпіоном же України з результатом 19 метрів 19 сантиметрів став Віктор Самолюк з Київщини. Рекордсмен України у бігові на 400 метрів на змаганнях «Просто неба», теж випускник Інституту фізкультури СумДПУ, а нині студент СумДУ Віталій Бутрин, вважався фаворитом у довгому спринті. Вигравши попередній забіг з результатом 47,40, він у фіналі відчув вельми гостру конкуренцію з боку волинянина Данила Даниленка, який програв йому 43 секунди – 47,25 і 47,68 відповідно. Новоспечений чемпіон України серед юніорів сумчанин Ярослав Демченко до числа призерів не втопився – 48,40 і 4-те місце. Втім, лічних 0,05 секунди не дотяг до юніорського рекорду України, який тримається вже 15 років.
Віце-чемпіон світу зі стрибків з жердиною серед юнаків і рекордсмен України серед юніорів, уродженець Шостки Владислав Малихін, відстояв свій чемпіонський титул, здобутий минулого року. 5.20 і 5.40 він взяв з першої спроби, 5.50 підкроїв з другої, а от висоту 5.63 подолати не зміг, змарнувавши усі три спроби. Минулого року, до речі, Малихін став чемпіоном України з результатом 5 метрів 40 сантиметрів, а 5.61 не взяв. Студент Сумського державного університету Євген Гуцул, який другий рік виступає за команду Волинської області і другий сезон опановує дистанцію 800 метрів, здобув на ній свою першу чемпіонську нагороду на змаганнях під дахом. Він лідирував практично усі 4 200-метрові кола. На фініші відчув гаряче дихання у потилицю з боку чернівчанина Олега Маранця, але за підтримки своїх земляків на трибунах дотерпів до чемпіонської нагороди і особистого рекорду – хвилина 49 і 40 секунди, виправдавши срібного призера на 12 сотих. Свою другу чемпіонську медаль Гуцул здобув у естафеті 4x400, де волиняни з результатом 3.18.86 на півсекунди випередили команду Сумщини. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина, яка вже має виконання нормативу для участі в чемпіонаті світу, здобула свою 20-ту за ліком медаль чемпіонки України, пробігши 60 метрів з бар'єрами за 8.16 на 10 сотих секунди, випередивши срібну призерку киянку Наталію Ручківську. До речі, такий результат вона показує вже третій раз у поточному сезоні. Відзначу успіх борців вільного стилю випускників і студентів педагогічного університету на чемпіонаті України серед молоді віком до 23 років, який завершився в Полтаві. Олексій Барута переміг у вазі 70 кілограмів, Олександр Колдовський з чемпіонською нагородою, а Олександр Усак із бронзою у вазі 125 кілограмів, а Ілля Арчая – срібний призер серед атлетів вагової категорії 86 кілограмів. Сумська тенісна академія в Полтаві зіграла з місцевою ТТ «Тіам» перший матч другого етапу клубного чемпіонату України з настільного тенісу. Господарі виявилися не вельми гостинними, а точніше вельми негостинними по відношенню до підопічних Володимира Хавкіна, вигравши зустріч в суху 4-0. Наступної суботи, 17 лютого, сумчани у другому турі прийматимуть столичну «Фортуну». Відбулися кілька календарних матчів у відкритому чемпіонаті Сумщини з гандболу. Команда Сумського державного університету завдала поразки «Союзу» 31-17 і з перевагою у 7 м'ячів 34-27 засмутила гандболістів Харкова. Ті поступилися «Конотопу» 21-25, який не зміг переграти студентів «СНАУ» 17-26. Останні ж святкували перемогу у матчі з «Інтаймом» 28-20. Тож на чолі турнірної таблиці «Сумдеу» з 9 очками після 6 матчів. На очко менше у «Конотопа», від якого ще на очко відстає «СНАУ», маючи матч у запасі. Жіноча гандбольна команда Сумського державного університету 9-10 лютого у двох матчах 7-го туру першості України у вищій лізі двічі була бита лідером турнірної таблиці броварчанкою 31-19 і 35-24. Після 14 зіграних матчів у гандболісток Держуніверситету 5 очок і 5 місце серед 7 команд вищого дивізіону. У броварчанки 19 очок і вона очолює турнірну таблицю, зігравши 10 матчів. Цими ж днями чоловіча баскетбольна команда «Сумдеу» теж на виїзді у матчах 10-го туру першості України у вищій лізі суперничала з лідером групи 1 «Нікобаскетом». Лише суперничала, бо миколаївці двічі святкували перемогу 79-71 і 107-80. 10 перемог і 10 поразок після 10 турів у баскетболістів Державного університету, які посідають четверте місце у групі 1 вищої ліги. Гравець національної збірної України з футболу, захисник Манчестер Сіті, студент Інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка Олександр Зінченко, включений до символічної збірної англійської прем'єр-ліги січня місяця. Аналітики порталу «Інстат», які, власне, і формували цю збірну, по достоїнству оцінили показники українця у кількості і точності гострих передач партнерам, а також відзначили 90-відсоткову ефективність його дій у відборі м'яча. Зінченко, який набрав 369 балів, не вистачило лічених 3 балів, аби стати найкращим. Випередив Олександра його партнер по команді Хосепа Гвардіоли Серхіо Агуеро.
Приймаючи Черкаського Дніпра у матчі 10-го туру першості України з футзалу у першій лізі, команда Сум-ДУ після першого тайму поступалася 0-2. Втім, завдяки дублю Сергія Бабиніна спромоглася видріпати нічию 2-2. А запорізький Арпі вдома переграв одеського МКВ з рахунком 4-2. З 23 очками запоріжани на чолі турнірної таблиці групи «Схід» на 9 очок випереджаючи черкащан, 13 очок у одеситів, Сум-ДУ з 7 очками замикає турнірну таблицю. У матчі 5-го туру першості України з футзалу у групі 3 другої ліги технологія без шансів для «Нікма» здобула свою четверту перемогу у 5 зіграних матчах 6-2. У підопічних Михайла Жогла 12 очок, у фудцентрі, який на другій позиції 9, і у запасі матч 5-го туру з «Лекс ВСК», у якого лише 3 очки після 3 зіграних матчів. Минулої неділі визначився четвертий напівфіналіст розіграшу Кубка асоціації футзалу Сумщини. Зустрічалися Роменський рятувальник і Насос Енергомаш. Останній чинив достойний спротив явному фавориту цього матчу. Втім, команда Ігоря Салівона досягла бажаного для себе результату 4-2. Нагадаю, до цього напівфіналістами кубкового турніру вже стали Динамо, Технологія і Фудцентр. Саме з Динамо рятувальник зустрінеться у першому напівфінальному матчі. Другий фіналіст кубкового турніру визначиться у протистоянні Технології і Фудцентр. У матчі 11-го туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини середняки турнірної таблиці «Лебединська легенда» і дублери Технології обмінялися голами. «Юнітас» записав до активу технічну перемогу над арбітрами Федерації футболу Сумщини, а КПР «Альянс» не помітив на майданчику команду «СНАУ» 15-0. Втім, найрезультативнішим у цьому турі став матч за участю одноосібного лідера першого футзального дивізіону. Суперником лідера чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини у першій лізі «Спартака» у матчі 11-го туру став Дригалівський «Олімпік» ВПУ. Останнього назвати явним аутсайдером у цьому матчі я б не наважився. Шосте місце серед 8 команд першого футзального дивізіону АФС, але активний дригалівців перед звітним поєдинком 9 очок був ледь не утричі меншим за 25 очок, набраних спартаківцям. З відкриттям рахунку лідер не квапився. Вже на 2-й хвилині влучний удар Антона П'ятаченка вивів «Спартака» вперед. 7 хвилинами по тому курйозний гол, автором якого став Ігор Тимченко, зрівняв шанси команд на успіх у цьому матчі. Але вже за кілька секунд після розіграшу м'яча з центру спартаківець Станіслав Корсун знову виводить свою команду вперед 2-1. За наступні 10 хвилин команди встигли обмінятися голами. Відзначилися Сергій Одинець, який забив за «Спартак», і Ігор Тимченко, якому вдалося оформити дубль за «Олімпік» ВПУ. Недригалівець Артур Глух на 21-й хвилині зрівняв рахунок у матчі 3-3. За наступну хвилину «Олімпік» ВПУ ще двічі змушує спартаківців починати з центру після влучних ударів Віктора Псарьова і Олександра Токаренка. А другий гол Псарьова на 25-й хвилині підбив підсумок першого тайму 6-3 на користь «Олімпіка» ВПУ. Тайм другий «Спартак» почав, граючи 5 польовими, і цей тактичний хід приніс свої плоди. За чверть години у складі недригалівців забив Олександр Токаренко, оформивши дубль, тоді як за «Спартак» відзначилися Дмитро Коломієць, Сергій Одинець, Станіслав Корсун з пенальті за гру рукою перед воротами і Віталій Василега. Тож 7-7 і спартаківська торсида шаленіє від потужного ривка своїх улюбленців. Наступний крок до перемоги у цьому матчі «Олімпік» ВПУ зробив на 42-й хвилині, коли Ярослав Зиненко нестандартним, але вельми сміливим рішенням хитнув шальки Терезів на користь недригалівської команди – 8-7. Хвилиною пізніше Станіслав Корсун зі штрафного четвертий раз за матч встановлює рівновагу, оформивши хет-трик 8-8. А 3 хвилинами по тому до нього приєднався Сергій Одинець, теж оформивши хет-трик, коли «Спартак» атакував 5 польовими. 9-8 – 9-та за ліком перемога лідера у зимовому сезоні з найбільшим рахунком за сумою забитих м'ячів. «Олімпік» ВПУ зіграв чи на найкращий матч поточного чемпіонату, але до преміального бонусу трішечки не дотяг. За винятком легенди, яка загальмувала у матчі проти дубля Технології, інші лідери першого дивізіону зберегли свій статус. Власне, саме цей квартет у подальшому і розіграє комплект нагород за підсумками зимового сезону. У наступному турі «Спартак» спробує приборкати легенду, КПР «Альянс» намагатиметься стримати «Олімпіка» ВПУ, який сповнений прагнення реабілітуватися за прикру поразку, а «Юнітас» докладе максимум зусиль, аби не поступитися дублерам Технології.
Скромненько, доволі туго і вельми несподівано. Так можна сказати про результати матчі 11-го туру у другій лізі. Головна сенсація у тому матчі, результат якого здавався цілком прогнозованим. Обмін трьома голами одноосібного лідера Гранума з одноосібним аутсайдером Олімпіком. Друга команда за рейтингом у турнірній таблиці «Оріон» ледь видряпали перемогу у віце-аутсайдера «Арсенала» з перевагою лише у один м'яч – 2-1. Матч між третьою командою турнірної таблиці «Хулл-Сіті» і студентами медінституту буде зіграний пізніше. А отже, у «Бон-Вояж», який у 11-му турі суперничав з «Альянсом», з'явився шанс дотягтися до третьої позиції після «Гранума» з «Оріоном». Подібна перспектива з'явилася і у «Альянса», якому у разі перемоги світила п'ята сходинка турнірної таблиці. Зустріч активніше почали мандрівники, які впродовж першої хвилини матчу створили принаймні 5 найреальніших моментів для взяття воріт «Альянса». Моменти моментами, а от з вирішальним ударом у «Бон-Вояж» явно не складалося, тож на перерву команди пішли з нулями на табло. На 34-й «Альянс» організував фланговий прорив до воріт «Бон-Вояж» і лічених сантиметрів не дотяг до здійснення мрії. А невдовзі, згідно відомої футзальної аксіоми, змушений був починати з центру. Євген Волченко вивів свою команду вперед. У подальшому «Бон-Вояж» ще не раз мав нагоду збільшити свою перевагу, однак з влучністю у універсалів були певні проблеми. Здавалося, матч так і завершиться з мінімальною перевагою мандрівників, але на початку заключної хвилини зустрічі Данило Шевель подарував «Альянсу» очко, відібравши у «Бон-Вояж» 2. Тож бойова нічия – перша у поточному сезоні для «Альянса» і вже четверта у «Бон-Вояж». Втративши 2 очки, «Гранум» тим не менш не втратив статусу одноосібного лідера, на 3 очки випереджаючи «Оріона». Останній у 12-му турі гратиме з «Альянсом», тоді як лідер другої ліги матиме справу зі студентами медінституту. І все ж найцікавішими матчами будуть зустрічі «Хулл-Сіті» з «Бон-Вояж», а також дербі аутсайдерів, які, власне, і вплинуть на конфігурацію нижньої частини турнірної таблиці. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину лютого 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumi.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!